Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Віце-президентка США Камала Гарріс заявила, що Росія вчинила злочини проти людства. Уряд дозволив виїжджати за кордон ще одній категорії людей. Понад 45 тисяч людей загинули в результаті землетрусу, що стався в Туреччині і Сирії. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 18 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку рятувальники відчинили двері в квартиру, де проживала літня жінка. 73-річна лучанка не відповідала на дзвінки родички та не відчиняла двері. Про це повідомили у прес-службі ДСНС області. Інцидент трапився зранку 18 лютого. За викликом прибули працівники аварійно-рятувальної частини міста Луцька. За допомогою шанцевого інструменту вони відчинили вхідні двері і виявили господиню у квартирі. З ознаками інсульту медики госпіталізували пенсіонерку до лікарні. На Волині трапилася пожежа. У селі Буцень на Ковщині в гаражі загорівся легковий автомобіль. Як повідомили у ДСНС, у гаражі загорівся легковик. Полум'я поширилося на будівлю. Пожежникам вдалося оперативно ліквідувати загоряння. Попередня причина пожежі – несправність електричної системи автомобіля. На Волині із робочим візитом прибула віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. В рамках візиту посадовиця відвідала декілька об'єктів в області. Зокрема, будівництво, де облаштовують житло для ВПО, а також місце проживання переселенців. Волині з робочим візитом відвідала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Посадовиця відвідала декілька пунктів в рамках робочої поїздки, а саме місце облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб в гуртожитку для студентів Луцького національного технічного університету за кошти НЕФКО та ЄС. Ми, наприклад, сьогодні були на об'єкті, який буде до червня місяця облаштовано і збудовано, можна сказати, з нуля під майже 250 наших внутрішньо переміщених осіб. Це центр, ви знаєте, так, на базі навчального закладу, де на сьогодні ведуться будівельні роботи, де на сьогодні працюють люди. Ми бачили це. І я думаю, що я приїду вже в червні на відкриття. Мені принаймні пообіцяли, що в червні наші внутрішньо переміщені особи переїдуть туди в хороші квартири, якщо це можна так назвати, так, це буде соціальний гуртожиток, і будуть мати своє житло. Світлана родом із малесенького села біля міста Ізюм, що на Харківщині, розповідає, рашисти розбили її будинок вщент. На Волині уже рік і повертатися туди не планує. Сьогодні на зустрічі із міністеркою, як вона, так і багато переселенців отримали запевнення, що держава навіть у такі складні часи піклуватиметься про них. Ми проживаємо у фельдшерсько-акушерському пункті, і пані Ірина сказала, що як це ФАП, можливо, якийсь будинок. Але ми наскільки до нас проявляли і проявляють турботу місцева громада, там селищна рада, депутати, сусіди, що ми там як дома, трішки не дома. І тому вже ФАП став для нас. Ми вже там з вересня місяця трішки ми жили там в іншому будинку. А потім власник попросив, і влада нам допомогла, запропонувала, ми погодились. І тому вже там у нас є справжній будинок, і ми облаштовуємо його, а влада нам допомагає. Просто люди піклуються про тих, хто пережив отаке. Я думаю, що це додасть нам сили, і ми будемо впевненіше дивитися в завтрашнє, і дітям краще. За словами міністерки, є дві мети її приїзду. В першу чергу це аудит роботи, яка мала бути виконана в питанні облаштування житла, виплат допомоги переселенцям, інтеграція ВПО в області та співпраця з закордонними партнерами. Крім аналізу і аудиту, те, що ми вже бачимо як результат роботи, масштаб або резерв, який ми можемо на сьогодні створити. Волинь відкрита, Волинь готова. Звичайно, є питання географії. Близькість з кордоном з Республікою Білорусь, звичайно, накладає свої додаткові акценти. Але якщо буде потрібно, ми сьогодні отримали запевнення, Волинь буде готова забезпечити прийняття наших внутрішньо переміщених осіб. Наші міжнародні партнери дуже охоче допомагають з реконструкцією житла на Західній Україні. Ми це знаємо.
Нам важче домовитися, до прикладу, про таку ж реконструкцію на Харківщині, але на Волині, на Чернівеччині, на Івано-Франківщині це зробити можна. І саме тому я хочу посприяти, щоб побільше міжнародних партнерів прийшли і дали тут на співфінансування. Хай це буде з обласної ради трішки, наприклад, там 70 на 30, 80 на 20. Але міжнародники мають зайти на Волинь і допомогти з житлом нашим ВПО. Також Ірина Верещук анонсувала, що незабаром Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій представить стратегію для внутрішньо переміщених осіб. Вона включатиме повний маршрут евакуації людей із зони бойових дій, а також зворотний маршрут додому, якщо людина виявить бажання повернутися. Працівники Служби безпеки викрили ще одну учасницю інформаційної російської мережі, яка діяла у прифронтових районах Сходу України. За даними СБУ, жінка приховано збирала інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України в районі Добропілля на Донеччині. Крім того, вона передавала окупантам координати місцевих шкіл та об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергогенеруючих підприємств. Одержану розвідінформацію російські окупанти використовували для підготовки та проведення прицільних ракетних ударів по українських населених пунктах. Віце-президентка США Камала Гарріс заявила, що Росія вчинила злочини проти людства під час війни в Україні. Як зазначила Гарріс на Мюнхенській безпековій конференції, їхні дії – це напад на наші спільні цінності, напад на нашу спільну людяність, а Сполучені Штати офіційно визначили, що Росія вчинила злочини проти людства, сказала віце-президентка. Гарріс у своєму виступі згадала про конкретні приклади, які можуть бути використані як докази злочинів Росії проти людяності. Кабінет міністрів своєю постановою від 10 лютого вніс зміни до кількох пунктів про правила перетину держкордону громадянами України, чим дозволив виїжджати за кордон ще одній категорії людей. Зокрема, через державний кордон пропускатимуть жінку, яка є усиновлювачкою, опікункою, піклувальницею, однією з прийомних батьків або однією з батьків-вихователів. Також виїжджати з України зможе чоловік, який є одиноким батьком. Йдеться про чоловіка, який не перебуває в шлюбі та самостійно виховує та отримує дитину без участі матері. В Білорусі росіян немає достатньої сили та засобів, щоб здійснити звідти ще одне вторгнення в Україну. Про це заявив представник розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. Він наголосив, що воєнна розвідка України цілодобово спостерігає за російськими військовими на території Білорусі. Також Черняк каже, що українці спостерігають спроби росіян повністю залучити білорусів до війни проти України. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що Україна зможе отримати сучасні винищувачі «Тайфун» лише після закінчення війни. За його словами, швидких поставок винищувачів не буде. Тим не менш, будучи в принципі готовими зробити цей крок, у певний момент ми сигналізуємо про нашу рішучість допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно, наголосив він. Міністр нагадав, що підготовка пілотів займає досить багато часу. Понад 45 тисяч людей загинули в результаті землетрусу, що стався в Туреччині і Сирії. Очікується, що кількість жертв зросте ще більше. Як пише Reuters, після 12 днів після землетрусу три людини, в тому числі дитина, були врятовані з-під завалів будівлі місті Антакія на півдні Туреччини. Ні Туреччина, ні Сирія поки не повідомляють, скільки людей вважаються зниклими безвісти після землетрусу. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Російські війська 18 лютого обстріляли Куп'янський і Чугуївський райони Харківської області. Як повідомив голова Харківської ОВАГ Олексій Нігубов, російський обстріл у селищі Ківшарівка поранив двох людей, які на момент обстрілу перебували на дворі. Це 57-річна жінка та 53-річний чоловік. Обох госпіталізовано. Також окупанти обстріляли ще й місто Вовчанськ. Там російський снаряд влучив у приватний будинок. Загинув цивільний чоловік. На Росії знову неспокійно. Після ранкового обстрілу України також ранок з обстрілів почався в прикордонних районах Курської області. Як повідомив губернатор області, нібито обстріл вели з території України. Зафіксували 5 прильотів у районі села Горналь. Внаслідок обстрілу порушено електропостачання селища Червоножовтневе та села Волфине. В Єлизаветівці пошкоджено газорозподільчу станцію. Росіяни, обстрілюючи Україну, вранці 18 лютого ледь не поцілили у південноукраїнську АЕС. Як повідомили у Енергоатомі, у 8.25 та 8.27 зафіксовані прольоти двох ворожих крилатих ракет над атомною станцією. Повітряні об'єкти рухалися річищем Південного Бугу в напрямку Первомайська Миколаївської області і пролетіли небезпечно близько до ядерного об'єкта.
Це черговий акт ядерного тероризму РФ, що загрожує безпеці всього світу. Внаслідок ранкового обстрілу 18 лютого у Хмельницькому пошкоджені 10 багатоповерхівок, 3 навчальні заклади. Поранення отримали двоє людей. Про це розповів мер міста Олександр Семчишин. Ракети влучили в один із мікрорайонів Хмельницького. Багато пошкоджених будинків є поранені. Є 3 пошкоджені навчальні заклади і близько 10 багатоповерхових житлових будинків. Десь 500 вікон знищено. Пошкоджено частину техніки, один приватний транспортний засіб. Є двоє поранених. Поранення незначні, розповів Олександр Семчишин. Вже майже рік Збройні сили України продовжують знищувати російських окупантів у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 18 лютого 2023 року орієнтовно склали 142 270 осіб особового складу. За добу ще 1010 орків отримали квитки на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення ліквідовано 3303 танків. За минулі 24 години 5 одиниць. Бойових броньованих машин знищено 6533, за минулу добу 13 одиниць. Спалено артилерійських систем 2326, тільки за 17 лютого ворог втратив 4 одиниці. Спалено РСЗВ 469 одиниць, 2 за добу. Засобів ППО ворог втратив 243 одиниці, за добу 2 штуки. Ворожих літаків українськими воїнами знищено 298. Знищено 287 гелікоптерів, рашистів. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже 2016 штук, плюс 3 за добу. Крилатих ракет збито 871. Кораблів і катерів росіяни втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 5196 одиниць, плюс 9 за добу. Спеціальної техніки ліквідовано 223 одиниці, за добу 2. Дані уточнюються. Слава Україні! Розпочалась 360-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави. Продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Протягом доби противник завдав 10 ракетних та 29 авіаційних ударів, здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших російських ракетних ударів залишається дуже високою по всій території України. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За минулу добу наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Гряниківка і Сеньківка Харківської області, Стельмахівка, Червонопепівка, Кремінна Луганської та Виїмка, Федорівка, Дубово-Василівка, Роздолівка, Поросковіївка, Берхівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Веселе, Водяне, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка і Вугледар на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань ворога не виявлено. Обстрілів зазнали райони населених пунктів – Колос Чернігівської області, Мефедівка, Бачівське, Смань, Харківка, Заруцьке, Кіндратівка, Юнаківка, Запсілля, Майське та Мезенівське Сумської області. А також Ветеринарне, Гранів, Козача-Лопань, Стрілеча, Красне, Борисівка, Веселе, Стариця, Красне-Перше на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли понад 15 населених пунктів – зокрема, це Гряниківка, Кучерівка, Крохмальна і Берестове Харківської області, Першотравневе, Невське, Червонопопівка, Кремінна на Луганщині та Кузьмине, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів, зокрема, Роздолівка, Залізнянське, Поросковіївка, Берхівка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюбівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках артилерійських обстрілів зафіксовано понад 20 населених пунктів. Серед них Авдіївка, Водяне, Веселе, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка, Богоявленка, Велика Новосілка, Золота Нива, Вугледар та Нескучне Донецької області. На Запоріжському напрямку вогневого ураження зазнали райони 25 населених пунктів, включаючи Малинівку, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Малутокмачку, Новоданилівку, Оріхів, Новоандріївку, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське та Придніпровське Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони понад 25 населених пунктів,
включаючи Михайлівку, Новоолександрівку, Гаврилівку, Зміївку, Веселе, Козацьке, Іванівку, Токарівку, Микільське, Садове та Антонівку Херсонської області. Українські воїни минулої доби ліквідували 1010 російських окупантів, знищили 5 танків, 13 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню і 2 засоби ППО. Також ворог втратив 9 автомобілів і 2 одиниці спеціальної техніки. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 5 ударів по районах зосередження ворога, а також 1 по позиції зенітно-ракетного комплексу. Сили протиповітряної оборони збили 6 БПЛА противника. За попередньою інформацією, 5 типу «Ланцет» та 1 «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили 3 райони зосередження живої сили противника та позицію зенітно-ракетного комплексу С-300 на вогневій позиції. Вірте в Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Палало сильно. Ввечері 17 лютого у російському місті Уфа на хімічному заводі спалахнула пожежа. Пожежа виникла на хімзаводі, який належить компанії «Кризол». Вогонь охопив складське приміщення заводу, повідомляють російські видання. Пожежі присвоїли навіть другу категорію. До гасіння вогню залучили 16 одиниць техніки. Повідомляється, що постраждалих внаслідок пожежі немає. Працівники заводу могли евакуюватися самостійно. Вранці 18 лютого в Україні оголосили повітряну тривогу. Окупанти випустили по території калібри з акваторії Чорного моря. Місцеві повідомляють про кілька вибухів у Хмельницькому. Куди влучили росіяни, поки невідомо. Українські сили ППО вже збили більшу частину ракет на півдні. Українців закликають залишатися в укриттях до закінчення повітряної тривоги. Польський президент Анджей Дута заявив, що Україні треба передати в сучасні винищувачі, щоб допомогти відбити російську агресію. Але через те, що знадобиться час для навчання українських пілотів, вони зараз можуть отримувати від Польщі знайомі їм радянські Міг-29, заявив Дуда. Як повідомив президент Польщі в інтерв'ю Sky News, винищувачі Міг-29 можна було відправити в Україну ще раніше. Їм також у майбутньому знадобляться сучасні літаки-винищувачі. Все, що дозволяє їм мати технологічну перевагу над Збройними силами Росії, зараз цінно, сказав Дуда. Навчання Збройних сил Республіки Білорусі продовжили як мінімум до 27 лютого. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначається, що 18-19 лютого стануть вихідними для деяких полігонів, а інші, де сконцентровані Збройні сили Росії, продовжать працювати без перерви. Загалом загальна кількість продовжень склала 43 тижні. Латвійські волонтери вчергове передали Україні допомогу. Цього разу привезли дороговартісне обладнання, яке допоможе рятувати життя немовлятам. У Волинському обласному управлінні лісового та мисливського господарства відбулася зустріч із латвійськими волонтерами, лісівниками, очільниками кількох медзакладів з різних областей України та головою Волинської ОВА Юрієм Погуляйком. Велике дякую за вашу роботу, за те, що ви робите. Не тільки, я знаю, що і в лісовій галузі ми з вас приклад багато беремо, а я знаю, що ваша країна дуже допомагає і в правоохоронній діяльності, і зброї, і своїм досвідом. Тому разом ми сила, разом ми переможемо. Вам велике дякую. Давайте разом бити ворога і разом звільнимо нашу країну, нашу державу, зробимо також і європейською, як ваша країна.
За безцінну допомогу партнерів нагородили подяками. Проєкт з передачі медзакладам дороговартісного обладнання організували латвійська громадська організація ТЕВ, ірландська громадська організація Medaid for Kids, Поліський лісовий фонд та благодійний фонд «Лісівник Волині». А партнери з Ірландії, з якими налагодили співпрацю латвійські волонтери, забронювали апарати і передали їх в Україну. У нас виходить 5 різних лікарень. Їдемо сьогодні, вже загружаємо 2 комплекти, їдемо в те саме в Ірпінь. Там больница есть, потом здесь распределяется по 2 больницам, да, и еще получается, ну то есть в целом 5 больниц, где мы помогаем. Машины искали, там формы, и квадрокоптеры, и бензопило, там все, и сами ехали до окончательного получателя на фронт. И передали от руки в руках. В том времени тоже смотрели другое направление, медицину. И, в принципе, у нас есть 2 такие большие управления. І працюємо над цим круглосуточно. Серед переданої допомоги – інкубатори, ультразвуковий апарат, мікроскопи, медичні розхідники, засоби гігієни та інше. Вартість усього орієнтовно 1 мільйон євро. Очільниця Волинського обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства та дитинства Ірина Горавська зазначила, що це обладнання є необхідним для порятунку немовлят, які народилися передчасно. Це обладнання – реанімаційні столики, інкубатори, які рятують життя і дають можливість виходжувати, лікувати, реанімувати глибоко недоношених діток або діток, які народились не зовсім здоровими, хворими. Тобто завдяки цьому обладнанню буде врятовано багато життів наших маленьких волинян. Ми щиро дякуємо за таку можливість, бо насправді під час війни різко зросла кількість передчасних пологів. І те обладнання, яке ми мали, його стало вкрай недостатньо. А в наш такий непростий час закупити зараз це обладнання в такій кількості не є можливим. Обладнання отримали 5 медичних установ, зокрема з Волині, Рівного та міста Ірпінь, що на Київщині. Сьогодні будь-яка підтримка для нас надзвичайно важлива. Не важливо, навіть морально, і це теж важливо. Але якщо вона ще і такими матеріальними речами, досить коштовними, досить потрібними для того, щоб врятувати життя наших маленьких співвітчизників і взагалі в тих лікарнях, які сьогодні зазнали великих втрат. Тому я вважаю, що це дуже добре. Крім того, на замовлення командира 14-ї бригади волонтери з Латвії придбали 2 мікроавтобуси. Одне авто наповнене допомогою, яке передано у Волинську бригаду. Другу автівку волинські та латвійські волонтери незабаром спільно доставлять військовим на Харківщину. У Луцьку концерт Шумея, який став справжнім музичним відкриттям війни. У залі обласного Волинського драмтеатру зібралося дуже багато шанувальників творчості артиста. Які його пісні подобаються людям найбільше і чим особливий цей концерт у Луцьку, дивіться далі. Лучанка Норетта прийшла на концерт Шумея, аби почути улюблені композиції артиста. Її син Артемко одразу ж загорнувся у великий український прапор. Каже, то для підтримки воїнів, які зараз на передовій. З ким ви сьогодні прийшли? Я сьогодні прийшла з моїм учнем Максимом, з сином і з колегою. Так, а давно ви вже знаєте цього виконавця? Якщо чесно, після війни ми про нього дізналися. А які пісні знаєте його? Особисто я прийшла послухати його 2 пісні «Мальви» і «Біля тополі калина росте». Це мої улюблені пісні. Розкажи, будь ласка, давно вже знаєш цього виконавця, які пісні його любиш? Ну, коли почалася війна, тоді вже його знав би. А пісні, то його «Там біля тополі калина росте». Ну, і ще одна, забув, як називається. Ну, і «Мальби», і все. Подобається тобі цей хлопець? Звісно. А чому сьогодні прапором обгорнувся? Бо такий день, концерт український, а прапор на підтримку. А що у тебе тут на прапорі написано? Можеш піднятися, показати? То мені військові писали. Розписали. У День Незалежності військові, які лікувалися в одній з лікарень нашого міста, розписали весь прапор. Заснув
біля хати, їх місяць вийшов колихати. Лучанину Тарасу дуже подобається вокал артиста, а також його патріотичні пісні. Каже, вони надихають і мотивують допомагати ЗСУ. Ну, перш за все, тим, що в нього дуже приємний тембр. Він співає в певній мірі патріотичні українські пісні, і однією з них, яка мені дуже подобається, піднімає бойовий дух для того, щоб допомагати нашим ЗСУ і взагалі піднімати нашу країну. Хороший хлопець, в нього все виходить, хай і цей. Бажаємо йому щастя, процвітання і всього найкращого. А от Лучанка Олена зізнається, що не була на виступах молодого виконавця і не надто знайома з його творчістю, а на концерт прийшла, щоб це виправити. Чесно, перший раз чула тільки слова, можу там заспівати. Не була і не знаю. Ще не знаю репертуар. А з ким прийшли? З подругами своїми. Телевізор не дивлюся, радіо не слухаю. Тому прийшла познайомитися з українським співаком, про якого дуже багато кажуть гарних слів. Юля та Ірина прийшли на концерт разом з дітьми. Малеча теж взяла прапори, щоб підтримати Україну. З дітьми прийшли. А чому? Чому не подобається цей виконавець? Дітям дуже подобається. Які пісні? Нова зірка. Златусь, які ти пісні знаєш? Тривога. Біля тополі. Біля тополі. І ще... Ой, на горі, ой, на кручі. І ще, ой, на горі. Давно вже слухаєте цього виконавця? Так. Ну, спочатку війни, скажімо так. Спочатку війни. Чого очікуєте від цього концерту? Ну, гарного настрою, позитивного. Ви сьогодні прийшли з прапорцями, правильно? А для чого ви їх принесли? Щоб підтримати Україну, так? Під час концерту команда співака влаштувала благодійний аукціон на користь нашої армії. За прапор України з автографом Шумея була запекла боротьба, але все ж цей лот викупили за 22 тисячі гривень. Отримала прапор юна лучанка Поліна. Зізнається, попросила про це в тата. Дуже хотіла цей прапор? Так. А що там тобі Шумей написав? Слава Україні, слава ЗСУ і Поліна, по-моєму. Дуже рада такому подарунку? Так. Лучани наголошують, що за такими патріотичними та молодими українськими співаками, як Шумей, майбутнє української музики. Тож сподіваємося, що з плейлистів українців нас завжди зникнуть інстасамки, шамани, джигани, еджпілі та інший непотріб, а буде тільки якісна українська музика. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось!